Благослови вас Боже, на все святе і Боже, благодаті ікони Божого милосердя, якої сьогодні особливо день прослави молитвами славної Пречистої Богородиці Марії, якої сьогодні свято Благовіщення, молитвами славного Петра Конашевича Сагайдачного, якого пошануємо нині, також Степана Новгородського, Миколая Чернецького, всіх святих, з Тарасом Шевченком серед них, і благодаттю ікони неостанної помочі Матінки Божої, до якої перші 10 днів щомісяця молимось ми. Благодаттю Січеславської ікони, самооновленої моїй оселі, з якої вперше цього дня в 1995 році у п'ятницю заговорила Божа Мати Пресвята. Звичаємо наші моління до всіх служб Божих, УГКЦ, ПЦУ, Риму католиків, а окремо і до молитов одиноких людей, хай особливе сонячне благословіння буде на вас, дорогі мої, що ви бачите чудо, яке було у нас у місті Бущині, хоч було літом воно, але це чудо особливе, що ми віримо, що саме до літа чи до дня того чуда обов'язково переможуть Божі люди. Тож, скажемо щиро в цей час ми молитви, а також Пречистій Богородиці Марії, хто може, заспівайте голосом, а хто не може, то хоч душою прекрасну пісню нашій Пречистій, прекрасній, найкращій Бога, жінці, діві, Лілії, що породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших, та Спасителя всього людського роду, всіх живих добрих створінь, навіки вічні. Амінь. Ходила Марія по райському саду, де лілії білі цвіли наче сніг. Прийшов на пораду, приніс із землі молитву до ніг. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг. І ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Клякнула Марія, молитву прийняла, і лілії запах рознісся в раю. Кладімо до ній, і ангел
раб ірод проклятий, його не впіймав. Сплетімо, Марії, віночок із лілій, букет із квітів, кладімо до ній. Наші побажання всім вам, християни, на велике свято Благовіщення, яке є рівно 9 місяців перед Різдвом Христа 7 січня. В цьому дні є особливі Божі знаки любові Ісуса і Марії, як от потепління. Це особливе свято для мене, тому що перше з ікони заговорила Пречиста Божа Мати саме на Благовіщення 7 квітня. Ікона, яка на моїх очах самозабарвлювалася впродовж 17 місяців, про що я вам розповідав, називається у нас Січеславська Богородиця, і понад 500 років їй давня ікона, і з неї було Боже Слово за те, щоб я зробив Страсний Хрест України, про що я попередньо говорив, відео, а також за те, що треба свята святкувати за старим стилем, свідчить багато інших подій, які були в моєму житті, як от висвячення мене у капелани таємній мережі УНУПА у ніч на свято Бориса Гліба. Ніч на 6 серпня 1991 року. Зараз нам пропонують ці свята переносити на 13 днів перед святкувати. Тому особливо на сповіді кайтеся за гріх свій, якщо ви агітували святкувати Різдва свято 25 грудня. Тому що Благовіщення тоді має бути 25 березня. А ми знаємо, що 25 березня були особливі знаки ті, які, власне, свідчили про те, що менша благодать Божа є. І в тій ситуації, дорогі мої, хочу вам нагадати також я за те, що цього дня ми особливо пошануємо тих жінок, тих дівчат, які мають ім'я Марія. Всього найкращого їм на многе благе літа, а всім жінкам і всім чоловікам бажаємо брати приклад життя із найсвятіших, найславніших людей, які були на землі, які біля Бога, власне, особливо святі, а серед них найславніша жінка є Марія, а найславніший Бог і чоловік є Ісус Христос, якого сьогодні ми пошановуємо. Також особливе свято Вервиці Божого Милосердя і 9 наступних днів, тобто до 17 квітня, щиро молитимось ми. Ото сьогодні скажемо цю молитву. Першого дня за всі наміри святі. Дев'ятниця продиктована Ісусом святій Фаустині Ковальській. Ісус, бажаю, щоб ти протягом 9 днів приводила душі до джерела мого милосердя, щоб вони зачерпнули сили, прохолоди і всілякої ласки, якої потребують у житті, а особливо у годину смерті. Кожного наступного дня ти проводитимеш до мого серця іншу групу душ і зануриш їх у морі мого милосердя. А я всі ці душі приведу у дім мого Отця. Робитимеш це у цьому і в майбутньому житті. І я не відмовлю жодній душі, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Кожного дня проситимеш у мого Отця про ласки для цих душ заради моїх гірких страстей. День перший. Сьогодні приведи до мене усе людство, а особливо всіх грішників, і занур їх у море мого милосердя. І цим ти потішиш мене в гіркому смутку, у який мене занурює втрата душ. Наймилосердніший Ісусе, властивістю якого є бути милостивим до нас і вибачати нам. Не дивися на наші гріхи, але подивися на нашу віру, яку маємо у Твою нескінченну доброту, і прийми нас у помешкання свого наймилостивішого серця, і не випускай нас з нього навіки. Благаємо Тебе задля Твоєї любові, яка єднає Тебе з Отцем і Святим Духом. О Божого милосердя сило превелика,
Ти порятунок для грішного чоловіка, Ти милосердя і милості море, допомагаєш тому, хто тебе просить у покорі. Предвічний Отче, поглянь око милосердя на усе людство, а особливо на бідних грішників, яке зачинене у наймилостивішому серці Ісуса, і задля Його болісних страстей вияви до нас своє милосердя, щоб всемогутність Твого милосердя прославляли на віки віків. Амінь. Вервиться до Божого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас покуси, але... Ти визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що витекли з найсвятішого серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі. Що ж, просимо Боже милосердя за минулі дні і за майбуття особливо, бо є Боже Слово, що якщо Господь не змилосердиться в найстрашніших днях, то ніхто не витримає їх з людей праведних. І особлива подяка тим, які в цю неділю хрестопоклінну старається пошанувати хрести Божі. Моя заступниця з Львівщини, молодчинка Марія Степанівна, своїми діточками з родиною навідала сьогодні чудотворний хрест Глинянах. Постарайтеся цей особливий хрестопоклінний тиждень навідати ті чудотворні хрести, які є в Франківську. Особливо позвоніть тим, хто є з ваших знайомих в нашому місті, що якщо не можете ви навідати ті хрести, то щоб вони запалили лампадки на 3 дні, задля того, щоб скоріше Бог прийшов та Його святі. І хоча б до одного страсного хреста України, що показую вам я, які були сніги
у минулому році в цей час, і яке неймовірне чудо потепління, що означає, що зближається сонячне Боже царство, тому що про те, що буде все тепліше сонячно, були давні пророцтва у минулі віки. І ми живемо саме в ті останні роки, коли сонячно, славно Бог, сонячно воскресними героями має нам допомогти прийти до нас в четвер. І завтра особливий день сонячного затемнення, у час якого можуть робити вже чуда з'яв чорноокого, чорноволосого вже Христа. Нагадаю вам я, що є сумновідомий проєкт, на який витрачено багато мільярдів коштів глобалістів, сатанистів, запущено десятки тисяч супутників, щоб лазерами з'явити вже Христа. І про це оголіть проєкт «Голубой луч», який існує вже понад 40 років. Бог не давав здійснити це дурисвітство в минулі роки, ламалися супутники, але цього року Пречиста Божа Мати сказала, що Бог таки допустить те зло, щоб перевірити нас, хто є, хто дасться на те все дурисвітство, а хто постарається витримати всі ті іспити Божі і дочекатись пришестя правдивого Бога Сонця нам на допомогу до Франківська. Нагадаю вам з Божим військом. Отож, щиро ми, прийди Христе, прийди Христе, прийди, нам радість принеси. Я благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Вітаю вас у недільний день. Я, Борис Володюк, Павло Дністер, генерал капелан ОГВР з Івано-Франківська. Найкращі побажання вам, дорогі краяни, на свято Благовіщення Пречистої Матінки Божої Марії. Коли з'явилася та чудова молитва від Архангела Гавриїла, Богородице, Діво, радуйся, Господь з тобою. Благодатна Марія, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породиш, породила вже, слава Богу, Христа Спаса, визволителя душ наших. Дякуємо Богу за цю чудову молитву, і щодня вимовляємо її частіше, дорогі мої. Я у цьому ж відео хочу вам показати відео, яке було рік тому назад, фрагменти його, щоб не повторятись, тому що цей день містить в собі неймовірні чуда. В минулі дні і також і в цьому дні Бог дав неймовірне чудо, рекорд тепла в нас, Франківської, ймовірно, в Україні. Про що попереджав я? Якщо уважно дивились відео мої, що нам обіцяли дощі, похолодання і так далі, але я сказав, що побачите, яка буде прекрасна погода на Благовіщення, потепління. І Бог дав потепління, що на сонці у нас понад 30 градусів, а у тіні 27, що показував вам я термометр свого вікна. І слава Богу за ласки Його. Дай Боже, щоб люди завеснували городи,
і дочекалися врожаю, тому що нечиста сила планує погуліть, знайдіть голод, біду і в Україні, і в світі. Хоч не віряться люди, як таке може бути. Ну, на жаль, ви знаєте, що Україну найбільш голодоморами хотіли знищити. І в тій ситуації інші були шляхи знищення українців, як тої нації, яка найбільше стоїть поперек горла тим сатанистам, глобалістам в світі, які як бісові діти хочуть робити свою диктатуру зла столицею у нашому славному місті Києві. І цю всесвітню диктатуру, імперію сатани хочуть прискорено робити вони саме в цій весні. Та віримо ми, що саме в цій весні Бог дасть неймовірні чуда свої, і якщо не весною, то літом переможуть Божі діти, але тільки в тому випадку, що не раз говорив вам я, як буде сонячне воскресне пришестя Боже з героями, з друзями в базу СУ до Франківська, і звідси наступ Божого війська і перемога за 3 дні, як це були пророцтва священні, дані ще в ті часи найважчі, найстрашніші Другої всесвітньої війни. І були попередження, що в Третій всесвітній війні будуть ще важчі випробування. Але ті, які з Богом, ті, які з Богородицею, ті, які все більш є з Божими откровеннями святими, наснажені ними з пророцтвами УПА, і над ними, і навіть над невіруючими їхніми рідними, близькими буде особлива ласка Божа. Так як оце маємо прекрасну сонячну погоду, як ми мали в минулі роки прекрасні врожаї, інші ласки благодаті, які випросили наші святі, яких є у Божому раю все більше. Тому що щодня, ви знаєте, за Україну віддають життя і наші воїни дорогі, і ті патріоти, які в тилу ведуть партизанську війну проти рашофашистів проклятих. І, на жаль, ви знаєте, є юні наші діти, страдники, люди мирні. І люди з інших націй, які від глобалістів, сатанистів потерпають і за правду, добро виступають, тому що Бог верне не тільки українців, верне з кожної нації людей, але найбільше саме українців. Отож, подивіться уважно фрагменти відео, яке було рік тому назад зняте мною, словами за ті чуда, які стосуються саме цього дня, і ті відео, які я вам підібрав для ваших совісних роздумів у цьому дні. І дасть Бог, зустрінемось завтра, дорогі мої, тримайтесь, на краще сподівайтесь. Благослови вас Боже силою чесного животворящого Христа, мого капеланського. І хай Бог скріпить нас і оборонить силою Христів своїх, силою ікон Божих, силою всього того, що від Бога нашого в Трійці єдиного Пресвятого. Хай до свята Трійці чи до Вознесіння переможуть наші кохані, стражані, дорогі браття і сестри українці, всі люди Божі. Хай Господь своїм дітям поможе. За молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці, нашої єдиної прекрасної караокої небесної Пресвятої Мами Марії. Молиться, хто особливо на прощі рушає, ви молодці. Сьогодні таке потрійне свято, тому що маємо першу неділю календарну квітня, і вона є хрестопоклінна, а хрест Божий – це особлива сила у ньому, і нечисть ненавидить його. Цей знак позитиву, цей знак додавання до неба Божого. Водночас ми пам'ятаємо, що ця неділя – це є неділя після Великодня у римокатоликів і неділя Божого милосердя, про що говорив вам я, що образ Божого милосердя особливо, знову ж таки, чудотворний, до якого молимо щодня, а особливо посилюємо молитви 9 днів до 17 квітня, як я вам про це говорив. І наші, саме ця неділя є благовісна, і вона співпадає з 7
воскресним днем. І минає 29 років, як сталося те чудо, коли Матір Божа передала віску за Страсний Хрест України. Водночас сталося неймовірне чудо. 7 квітня, 5 років тому назад, на свято Благовіщення в 2018 році, воно співпадало із Великою Суботою. За день до Великодня люди чекали сходження благодатного вогня. Але благодатний вогонь, як відомо, не сходить з 2015 року, а там навмисно заклали, реконструкцію так звану провели, вибухівку. І коли її хотіли взірвати, Бог дав неймовірне чудо, що потекло, ви бачите, 5 струменів крові. Бачите, це, якщо дивитися з правого боку, бо Ісус за праві сили вмирав. І в бік України саме ця кров пішла, власне, як знак той, що Бог з нами. І це була саме кров Христова. Де хотіли погубити, але Бог не дав це зробити. І що, ймовірно, цього року ми почуємо нарешті, що благодатний вогонь не зійшов, тому що його фальшують, синій вогонь благодатний сходив останній раз у 2014 році. Почують на червоний, нагадаю вам я, вогонь. Ну і чому 5 потоків, що є 5 ран Христових, що 5 є континентів і 5 кінців сатанинської звізди, який Бог затупляє, значить, щоб вони не ранили людство, бо ви знаєте, що нечиста сила через цю пентаграму хоче запанувати в світі, і бісові діти на свої флаги виносять ті п'ятиконечні зірки. У 2018 році були особливі знаки, що Бог зі мною, нагадаю вам я, і з тими людьми, які вірять в пророцтво ПА, зокрема, було затуття очей сатани, зразу, значить, через 7 днів, так, 14 квітня 2018 року, що я вам ще розповім, Івано-Франківську силою Христа Кобзаря. Також було потім сяйво Христа, що показую вам я, 20 липня 2018 року. І також 24 липня вперше Бог дав зняти блимаюче сонце саме в бурштині, саме над кладовищем, де Божа Мати благословила, щоб я поїхав, помолився. Ви знаєте ту історію, як я єдиний депутат зі всіх депутатів України викрав сатанистів, які обрехали, що 2 хлопці невинні, нібито хрести поламали. І, власне, я тих хлопців захистив, пікети робив разом з хлопцями, дівчатами, соколятами, щоб їх випустили, бо їх засудили на 5 років. І саме в 1997 році їх випустили, і от пройшло 20 років, і почались от ті чуда особливі такі, і в бурштині була з'ява Матінки Божої. Час молитви моєї до її неостанної поміч Богом. Ви бачите, це неймовірне чудо на кладовищі на свят Володимира і Ольги. Там, де, до речі, був подібний до Страсу Христа України хрест, який спиляли сатанисти. Замість нього ставили постать Матінки Божої, оцю фігурку. І подивіться, зараз сонце, з'являється Матір Божа, видно її постать. Цей час усміхаюсь я, тому що відчуваю надзвичайні запахи квітів благодаті. І йде веселкове сяйво. Це ласка Божа не тільки на мене, це на нашу єдину родину. Україну, ви бачите, качі Божі, і видно, що летить голубка, що в той бік до сонечка. Це неймовірне сенсаційне відео, я не хочу десь якоїсь популярності. Все на славу Бога і Богородиці мали би обговорити люди, множити, казати і вірити, що в найстрашніших днях Бог нам помагав і поможе. Ви знаєте, які чуда саме там в Бурині, які хочуть розбити богопрокляті рошофашисти, поклять, ракети кидають, але вони не долітають. Руйнування є, щоб люди просто мали страх, більше молилися, але смертей досі, слава Богу, в Божині від тих обстрілів немає. Тож прославте Матір Божу за всі ласки її у цьому дні. І перед цими днями, а особливо в майбутні дні, збільшуйте молитви, збільшуйте піст, збільшуйте праведні справи, тому що цінність цього в очах Божих є найбільша.
не в грошах, не в інших якихось матеріальних забаганках, а Господь Бог казав: за віру і вірність нагородить вас. А найголовніша зараз віра має бути у те слово живе, у пророцтво Опа, які вистраждані були у ті часи, коли ще було більше безнадії, коли не було можливості помножити таке слово, таке відео, і що люди не бачили, але вірили більше, ніж зараз, на жаль. Бачить відео мої, той знає, що я кажу вісті правдиві, і, власне, що Бог все більше своїми знаками показує, що Він з нами. Зокрема, і в цьому дні Бог показав, спочатку день похмурий був, і я вам покажу. Прощу свою оцю п'ятницю, першу квітня, за нашу перемогу з Богом. Нашими сонячно-воскреслими героями і друзями у базі. Ви бачили сонячний хрест. Спочатку небо похмуре, хоч трохи було потепління, але потім небо стає все світліше і починається відлига, і температура у нас вже більше 10 градусів, була тепла під вечір, сонце прекрасно сіяло. І побачите в кінці, як ми молимось до Матінки Божої неустанної помочі, липу, яка є неподалік мого дому, і, власне, на ній є ікона Матінки Божої Страсної. Тому це я вам показав відео минулого року, коли та ікона ще була, але нагадаю, що саме в минулому році чудом Божим та ікона мені на руки була дана самою Матінкою Божою, яка була закріплена, яку не могли там, власне, вирвати. І Мати Божа сказала: бережи і ту ікону, і неостанно і я берегтуємо тебе, родину, Україну. Це було сказано саме, нагадаю вам, я в травні, в місяці Марії. І в цій ситуації ми маємо надію, що саме, якщо будуть страшні ті події, то саме в травні, що люди багато віків молилися саме в цьому місяці, а далі в червні, доситься, як відомо, Марії, потім до Ісуса, саме ті події найстрашніші, Бог скоротить ті дні і прийде на поміч нам і іншим Божим людям, тому що Він свої діти не забуде, Ісус, і навіть ті, хто втратять життя, але з Ним, хто все більше душею будуть, тих Бог верне воскресно славно і верне набагато сильнішими якостями своїми, ніж вони були в житті. Тому що Бог забрав наших героїв на особливі курси свої. І вернувшись із сонячного Божого раю, вони особливо будуть навертати рідних, близьких, знайомих і всіх людей, тих, що Бог їм дасть з ними спілкуватися. І оте слово Боже, правди, добра, це буде найсильніша зброя наших воїнів. Вони не будуть мати якоїсь людської вогненої зброї. В них умовно будуть тільки шаблі чудотворні, власне, і білі коні, і, власне, військова похідна форма. Але чуда в той час будуть неймовірні саме від Бога нашого Спаса, Синього Коруса Ісуса Христа. Отож, далі послухайте, що у тому році говорив я щодо тої ікони неостанної помощі Матінки Божої, яка є саме в бік того місця, де вона має бути прославлена, біля Страсного Хреста України, де має зійти трьоххресний чудохрам з тисячою святих. І та ікона там буде головна. До тої ікони багато років, щомісяця, молюся я, з 1993 року. Що саме тоді, коли в 90-ті роки я молився вперше до тої ікони Дев'ятниці, то Божа Мати почала з'являтися неподалік моєї оселі. І в бік моєї оселі, в бік Східної України, в бік Страсного Хреста України молитися –
З 1995 року саме свята Благовіщення, про що були з чудотворної Січеславської ікони її слова, тому що мені було сказано, що я маю стати головою українського націоналістичного руху, і це було сказано рівно за місяць до свята Юрія, коли мене обрали на великому першому зборі українського націоналістичного руху Франківську. І коли я прийняв досмертну присягу, що тільки смерть може мене зупинити як провідника українського націоналістичного руху. Ну, були деякі запроданці нечистої сили або просто ще нерозумні люди, які це не зрозуміли і, як звичайно, в демократичних організаціях почали казати, що треба провідника переобирати, бунт підняли саме в травні. Через 3 роки після тої події, 8 числа, Бог їм суддя, хай особливо прощає тих, хто з них кається, особливо не карає 7 поколінь їхніх, тому що я знаю, що ті люди, які проти мене йшли, Божа Мати сказала, вручи їх в руки Господа і знай, що Бог буде карати не тільки їх, а 7 поколінь після них. За тебе і за людей тих, що коло тебе, але що вони їх обріхують і роблять зло, і знай, що неминуче переможе правда і добро. Друзі, ставте вподобайка, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». В 5 ранку пройшла таємна церемонія на одній із військових баз НАТО. Залужному дали повний карт-бланш. Перша зустріч 29 березня, початок відліку. Тепер 7 квітня ранок. Генерал Залужний повинен закінчити цю війну. Йому дали всі наявні ресурси країн НАТО, окрім живого. Вперед зброя буде. Крім того, Залужний готує свою передвиборчу програму понад 100 пунктів. Сильна команда і опора на народа. Залужний таке поговорив із ФБР. Після дістав папку з прізвищами кротів та віддав Байдену накази силовикам та військовим діяти жорсткіше щодо зрадників при владі. Арештувати, затримувати, якщо суд відмовиться саджати, арештовуватиме і 7 суддів. Крім того, Залужний відповів Зеленському, що у травні буде одним із тих, хто вимагатиме створення уряду національної єдності. Віталій Купрій, екс-нардеп, а нині військовий, пише, мій товариш каже, що Єрмак і Татарова втечуть вражку, а Зеленський сяде, тому що бігти нікуди. Останні події показують, що Залужний віддав накази на зачистку та посадку усіх кротів, які заважають війську. Бобренко в той же час пише наступне. 20 травня 2019 року відбулася вікопомна інаугурація Володимира Олександровича. Треба дещо згадати. Тут західні лідери вголос нахвалюють президента України. Він, мовляв, справжній лідер і дуже мудрий. Навіть Джорджа Сороса щось подібне заявляв. Зеленський, хто б і що про нього не думав, безперечно харизматичний, має лідерські якості. По сам він закрутив навколо себе квартал 95, де не тільки десяток акторів, а сценаристи, піарники, менеджери, рекламісти, ну і працівники сцени, звук, світло, декорації, плюс купа фільмів. Працювала ціла фірма, і він там був директором. Але ось, що стосується позиції мудрий, я би з Сороксом не погодився. Зеленський так і не навчився стриманості. Згадайте ще його передвиборче, я вам нічого не должен, якщо його не заціловують, він дратується. А якщо його ще і тикають у щось, що на його погляд його характеризує не як найвеличнішого бубочку, він спалахує. Звідси і я вам не лохи, вийде звідси бандит і буксування не бутусувати інших журналістів людину, яка не може за 4 роки набратися стриманості та дипломатичної розважливості, не мудра точно. А ще за 4 роки можна було б і навчитися говорити, ні, з телесуфлера на відосках виходить гарно, неперевершені сценаристи, незвичайний і вже забрендований напіввоєнний стиль, плюс подвиг народу і ЗСУ, і парламент, і світові лідери встають і аплодують, а Володимир Олександрович усе сприймає на свій рахунок. Бо купа фаворитів, це весь час підкреслює, у боротьбі за вуха лідера перемагають нерозумні, ті, хто захвалює, а нарцис апріорі не може вважатися мудрим. Я би наважився прослідкувати за політичною кар'єрою Зеленського, щоб почати розуміти, де нація спіткнулася і що призвело до війни. Зеленського політиці можна розділити на кілька етапів. Усі, хто повірив словам Зе, я не політик, я такий, як і ви, мусить знати, що його розвели. Перша середина 2000-х і до приходу Януковича до влади Зеленський був інструментом політики. Його використовували олігархи як політичного кілера. А що? Сказав
зав'язати фас, дати кілька меседжів, заплатити і далі робота сценаристів та трупи. І так Зеленський і Ко стали зачищати електоральне поле. Друге, це ж продовжувалося із приходом Януковича. Стьоба – це сучасна зброя політиці. Весьміяний, вистібаний кварталом 95 політик втрачав електоральну підтримку. Стібалися із Януковича. Але по-доброму, не переходячи лінії, згадайте й мультики кварталу, де собачкою там бігав найм, а більшість політиків виглядали тупими, бо люби, Боже, правду. У цьому був і позитив, бо смішний вже не страшний, тому на Майдані не було переліку, хоча це і просто тому, що українці не перелякані генетично, та все ж. Третє, під час та після Революції Гідності квартал спочатку стібався з України у своїх порівняннях та з майданівців, це я про повіта, ебонітові палички, потім відіграв день назад і почали продовжувати свій розгон в Україні, стібучись над усіма на догоду Ігорю Валерійовичу Коломойському. За 4 повістки до армії Зеленський почав з особливою неприязню відноситися до Порошенка. Четверте, після виходу «Слуги народу» Зеленський остаточно в'їхав в політику на велосипеді Голобородька. Хитрий, але не далекоглядний. І ВК зрозуміла, що це шанс, і серіал був геніальним піар-ходом. Нам продали те, чого ми найбільше хотіли – порядного президента, і ми забули, що усіх інших політиків непорядними зробив на сцені саме Зе. У людей, які не вміють мислити критично, не було шансу, його обрали. А особливою жорстокістю було висміяно життєво необхідне. Пам'ятаєте, обвивателю кажете, армія мова віра, у відповідь глузливе кварталівське, а то Путін нападет, ха-ха-ха, тепер не смішно. П'яте, цей етап кар'єри Зеленського був найкоротшим. Він почався у новорічну ніч 31 грудня виступом на 1+1, і вже у середині січня рейтинг Зеленського був вищим за рейтинг Порошенка. Зеленський мовчав, щоб ніхто не бачив страшного. Без репетицій тексту і суфлера він говорить нісенітницю. За нього говорили відоси, креативні борди і Дмитро Разумкова. Шосте. І 20 травня тріумф і початок нового етапу політичної кар'єри. Цей етап був з новими виборами – Богданом і першим урядом Зеленського Олексія Гончарука. Коли закони на потоці, більшість слуг наївні, кнопкодавки, але відчуття, що усе кудись летить і повний контроль за усіма гілками влади і прокурор на 100% свій. Сьомий новий етап – це переворот Єрмака, який переміг усіх у драчці за вуха нарциса. Склалася ситуація, що коли усі рішення начебто приймаються Зеленським, але насправді процес підготовки, прийняття та реалізації управлінських рішень і контролю за їх виконанням здійснюється в Офісі президента Єрмаком та його командою. Типовий хрестоматійний фаворитизм та непотизм. Почалося велике крадівництво, яке подавалося некритичному піплу як нечувана щедрість. А ще контроль за більшістю інформаційних площадок, а ще контроль над формуванням завтрашньої повістки. Та, незважаючи на тотальний контроль, рейтинг Зеленського почав обвалюватися. І станом на 23 лютого 2022 року він був на рівні 23-25%. Етап війни, бо не втік, і знаєте, що це було? Він просто перевершив наші очікування. Завжди політики не справджують наші очікування, і ми в них розчаровуємося. Бо ми нація підліток, а значить наївні і максималісти треба. Все і одразу з переходом від доброти і мімішності до людей і готовності до подвигу. Ми всередині себе думали, що втече, а він не втік і не втекли. В наших очах почало означати подвиг. Ось я не втік із Сум, але я про себе і знав, що не втечу. А тут Нюжданчик, і він не втік. І тепер рейтинг Зеленського піднебесний. А далі несподівано для всіх відбулася ще дві надважливі метаморфози, що сталися із Зеленським. Перше, наш президент не малює особисто стрілочки на глобусі, на відміну від Путіна. Він не керує ЗСУ. І хоча явно недолюблює Валерія Залужного, терпить, я думаю, що це необхідна умова Заходу для нашої підтримки. Але повторююся, нам з цим повезло, бо навіть уявіть, якби армію керував Єрмак. Страшно. Друга метаморфоза. Ми всю дорогу уявляли Зеленського коміком в комедійному амплуа. А виявилося, що найкраща роль, яку він зіграв, це роль трагічна, і у нього виходить. І ми обов'язково побачимо ще іншого Зеленського, але це залежить від того, якою буде наша перемога повною чи беззаперечною, чи частковою. І яким стане післявоєнний президент, бо вже зараз очевидно, що ми воюємо за цивілізаційні цінності, але методи Офісу такі, що нагадують у кращому випадку Орбана. У мене є гіпотеза з цього приводу, але її ще потрібно обсмоктати з п'ятим роком Зеленського на посаді усіх нас. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Разом ми сила! Віримо, що буде наша козацька справжня, вільна, свята, самостійна і щаслива Україна! І нагадаю вам я, що сьогодні у наших братів-сестер ПЦУ –
і, звісно, всіх українців-патріотів особливий день пошани славного гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, про якого в кінці хочу показати трошки інформації, відео вам я. Пам'ятаємо наших славних героїв і минулих віків, і недавніх років, місяців, тижнів. І молімося за тих, які живі. Віримо, що Бог дасть зустріч людям смертним і безсмертним. Як писав славний наш Василь Стус, ми ще повернемось, але не мертві, а не переможні і безсмертні. Віримо, що верне наших героїв наш славний і пресвятий Бог Ісус. Христос воскрес, воскресне Україна! Дякуємо за це відео ютуб-каналу «Останній гетьман». Постарайтесь знайти цей канал, підписатись на нього, прокоментувати, помножити гарні відео нашого друга. Один з найвидатніших полководців Європи, державний діяч, дипломат, таким постає в нашій історії Петро Кононович Конашевич Сагайдачний. Геніальний полководець Петро Конашевич мав настільки сильний вплив у Речі Посполитій, що зміг добитися для України, яка входила до складу Польщі, статус на кшталт автономії. Причому Сагайдачним він став у Запорізькій Січі. Так від слова «сагайдак» – «сагайдак для стріл» його прозвали козаки за влучність у стрільбі з лука і потім кілька разів обирали своїм ватажком. Народився гетьман орієнтовно в 1570 році в селі Кульчиці на Львівщині. Походив з родини православного шляхтича, навчався в школі Львівського братства та знаменитій на той час Острозькій школі. У 1601 році прибув на Запорізьку Січ. У козацьких походах на Молдавію, Лівонію виявив себе як хоробрий та умілий воїн. Починаючи з 1603 року, Сагайдачний на чолі козацьких військ здійснив ряд морських походів проти турків. Він створив найбільшу в історії Запорізької Січі флотилію з 150 невеликих суден чайок. З їх допомогою він займав турецький порт Трапезунд, здійснив рейди містами в гірлі Дунаю і навіть спалив частину турецького флоту в передмісті Стамбула. Сагайдачний усвідомлював необхідність боротьби проти Речі Посполитої, але діяв дипломатично, використовуючи слушні нагоди для втілення своїх задумів. У 1618 році польський королевич Владислав вирішив захопити Москву, щоб коронуватися на тамтешній престол. У похід на Білокам'яну вирушив і Сагайдачний з козацькими полками, а перед початком кампанії зажадав від короля повної адміністративної автономії українських земель у складі Речі Посполитої. Король і сенат погодилися на вимоги Сагайдачного, і той, зібравши 20-тисячне військо, у серпні 1618 року рушив через Сіверщину вглиб Московського князівства. Його козаки захопили близько 20 міст Московії і у вересні разом з поляками взяли Москву в облогу. Військо Сагайдачного стояло перед арбатськими воротьми земляного валу і готувалося до штурму. Проте польська шляхта відмовилася продовжувати війну, підписавши з московітами вигідне для себе перемир'я. У польсько-турецькій війні, яка розпочалася 1620 року, війська султана розгромили поляків у Молдові і готувалися до походу на Річ Посполиту. На допомогу їй знову прийшов Сагайдачний із 40-тисячним козацьким військом. Саме він відіграв вирішальну роль у розгромі 3-тисячної турецької армії під Хотином, продемонструвавши бездоганне уміння керувати піхотою і кавалерією, налагоджувати їхні спільні дії в обороні та в наступальних діях проти супротивника, який переважав чисельністю. Хотинський мир, підписаний турками і поляками, був вигідний і для України. Пізніше гетьман зробив ще один політичний хід. Домігся від Єрусалимського патріарха єпископського сану для декількох українських священиків і відновив Київську митрополію. Хотинська битва стала останньою для гетьмана. Від численних ран, отриманих на полі бою, Петро Сагайдачний помер у Києві у квітні 1622 року. Пам'ять про Сагайдачного український народ зберіг у багатьох козацьких думах і піснях, найвідомішою з яких є «Ой на горі» та «Женці жнуть». У Києві, містечку Хотині на Чернігівщині, у селі Кульчицях на Львівщині встановлено пам'ятники гетьману. У столиці на Подолі на честь визначного полководця названо одну з вулиць. Безперечно, що ця непересічна історична особа заслуговує на таке вшанування, як ніхто інший серед тогочасних українських діячів. Адже це він водив козаків у переможні морські походи до берегів Криму і Туреччини. Це під його керівництвом військо Запорізьке у складі польської армії ледве не захопило Москву. Це його разом з козаками запрошували до Європейської ліги християнської міліції. Це його талант полководця вберіг Європи від вторгнення багатотисячної турецької армії.
Це він вплинув на об'єднання козацтва і православної церкви задля майбутнього утвердження державності в Україні. Дякую Богові і Богородиці за все, і вам теж. Дасть Бог, зустрінемось завтра. Окреме слово для ворогів і друзів, що ви мені бажаєте, хай побільше того маєте. На 6-му місяці Єлизаветиної вагітності був посланий від Бога ангел Гавриїл до галілейського міста Назарету до діви, зарученої із чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви – Марія. І прийшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благословенна ти між жінками, Господь з тобою». Вона стривожилась від цих слів і роздумувала, що могло б означати це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і довіку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому святе, котре народиться, назветься Сином Божим». Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, зачала сина у своїй старості, вона вже на 6-му місяці, тому що жодне слово Бога не буває безсилим. А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Архангел Гавриїл, посланий Богом Отцем, представляється Марії, сповіщає про Божі плани щодо неї. Вона має стати матір'ю Ісуса, матір'ю Бога. «Маріє, ти показуєш нам, як досконало прийняти волю Господа. Скільки разів ми, боячись невідомого, тікаємо від Божих планів. Скільки разів опускаємо руки, навіть не намагаючись. Навчи нас, Маріє, довіряти Богу, бо воля Божа добра. Навчи нас розрізняти те, що від Нього. Дай нам мужності йти за Ним. І в нашому житті також відбуватимуться чудеса». Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. «Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших». Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди. Але від бід захисти нас, Діво преславна і благословенна, о володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Амінь. Марія, без гріха первородного зачата, молись за нас, щоб те прибігай. Богородице, Діво, радуйся. Богородице, Діво, радуйся. Богородице, Діво, радуйся. Богородице, Діво, радуйся. Щодня Богородиця чує так багато наших молитв.
Але коли ми разом, нас чути краще. Вервиця єднає. Вервиця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні. Давай молитися разом. Просимо за скоріше воскресіння наш переможець. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську. З'яви живого обличчя Ісуса Христа, сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні. Грусий, Сині Оки Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, країну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв, най Бог повертає, не зробив, а сонця неба храм. За тебе, Україна, і свої сили віддаю, що від людини Ізраїни наш духі слава бою. Слава Україні! Героям слава! Битва до чесного Христа проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його. І нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть. Як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. І в радості промовляє: радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою владичицею, дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. І хай силою Христа Господнього, силою Зрительської свічі, Господь особливо благословить вас, міцніть у світлі віри, правди, любові, надії. І хай світло Боже скоріше у нас і навколо нас за благодаттю Божою на віки вічні перемоги. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.